Шановний Степан Іванович, у мене є інформація, що уряд не залишає спроб і шукає можливості відміни мораторію по лісу-кругляку. Я хочу вашій особі звернутися до уряду, будь ласка, навіть облиште ці спроби. Це не пройде в парламенті, це позиція не тільки Комітету промполітики і підприємництва, фракції Радикальної партії, яку я представляю, а я впевнений, і більшості українського парламенту. Я передам вам сьогодні результати першої роботи мораторію. Незважаючи на падіння сьогодні української промисловості, українська деревообробка після вступу в дію закону про мораторій почала зростати. І це зростання на 12-15%. Жодна інша сьогодні в нас індустрія не демонструє такого зростання. І це десятки мільйонів доларів додаткових експортних надходжень щодо експорту оброблених лісоматеріалів. Я підкреслюю. Більш того, я хочу наголосити, що обсяг імпорту верстатів для обробки дерева зріс в першому півріччі 2016 року в порівнянні з аналогічним періодом в 3,5 рази. Це 50 мільйонів доларів, а було 14,7 мільйонів доларів. Зайшли великі інвестори, в тому числі європейські, така як шведська компанія «Українські лісопільні», яка інвестувала понад 20 мільйонів євро. Ми не маємо жодного права зганьбити довіру європейських інвесторів і продати українські інтереси за одноразове отримання якогось траншу. Разом з тим, наявна в мене інформація опосередковано свідчить про масштабну контрабанду кругляку, які вивозяться під видом дров. Бо якщо ми подивимося з вами статистика падіння експорту лісокругляка, вона значною мірою компенсується статистикою зростання експорту дров. Питання, з чого б це? Тому звернення до уряду, давайте займатися боротьбою з контрабандою і лібералізацією внутрішнього ринку, а не спробами відміни того, що український парламент прийняв і не дасть відповідь.